Чого зупиняли? Відпрацювання просто. Яке? Комплекс. А документи що ви там? То людина дала. Ознакомець відпрацювання можете? Але? Ознакомець відпрацювання можете людину? Яким чином? Я не знаю, на підставі чого ви встановлюєте машину? Я ж вам сказав. Ви знаєте, що документи не треба передавати? Чого? У руки. Пред'явити. Ну ви знаєте, як водій? Знаєте? Потребування інспектора. Да? То я вам довожу до вашого відома, що у руки інспектору ви не повинні давати документи. Отак взяти документ і це показати. На його. Не треба на його. Особисте. Чітко написано в правилах дорожнього руху. Пред'явити. Що означає пред'явити? Якщо я вас попрошу ваше посвідчення, ви ж мені в руки не дасте? Знаєте, бо це надовго. Ні, то це не надовго. А що ні?